Всем привет, с вами Даниил, вы на канале Кубос, и сегодня мы приехали с отцом на страусины. Сейчас мы посмотрим, что тут страусы делают, и у них тут условия жизненные. Ну, обично таких самок уничтожають зразу, вони вважаються ненормальними. Оптимальна вага дорослої самки 110 кг. Вона явно була в перший рік більша, чим... Ти, сука, петушара його, нахуєла і що? Написано, одна самка дає в рік приніс м'яса на траві 4 тонни. Свиня півтори на дорогих калорійних кормах. 4... Дають траву, ну в руці буде на пальці буде кольцо, там ногті крашені, вони обов'язково стараються плюнути за кольцо, пытаются, за ногу. Пытаются что-то схватить. Цвет какой-то привлекает, наверное. Опа. Кажется, что ворон из золота. Помахал он. Ой. Смотри быстрее, что происходит, быстро. Падает. У нас в прошлом уроке даже был выпадок, что пришлось вырезать молодого самца из-за его активности. Перестарался. Лютый вид. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Это что ненормально для страуса. Все же были активны. У них клювы были червые, ноги червоні, чем теперь. Самки вообще ще не реагували. Самці, ну, якщо нас гріше не спокійно, він підходить під вольєр, під забор сюди показував себе спокійно, то молодий сам'яз п'ятирічний. Дуже імпульсивний. Ти зараз буду робити. Ну, дасі, хоч і бути, не дається. Це самка щось. Він то вроді і хоче, і в той же момент тікає від нього. Ну, правда, і самець він теж два тижні. Що це було? Ми були, продали їх, цього самця, а потім оказалось, що там два самця. Ну, ми продали самців. Оказалось, що два самця.